З Днем Незалежності, дорогі українці, святочну громаду! Ще вчора я не знав, чи зможу це зробити, тобто сказати слово до вас. Але вибачте мені, я не можу не привітати наймогутнішу і найсвідомішу громаду українців, не тільки Америки, але й цілої світової діаспори. Якби українці в Україні так само голосували на виборах президента чи парламенту, як голосували тут в Чикаго, то наша рідна Україна була б на правильному шляху, і ми спокійніше би почувалися. Та на превеликий жаль, на 20-му році нашої незалежності ми навіть не знаємо, куди прямує Україна, і чи ми вистоїмо перед напором ворогів. 90% населення радянської України 20 років назад хотіли бути не тільки незалежними ні від кого, але й мати свою державу і бути господарем на своїй землі. Ось тих 10% населення тодішньої країни при шаленій підтримці ззовні зараз є господарями нашої землі. Чи посмів би Саламатін, цей золотородинець, пробувати зірвати портрети нашого національного героя Степана Бандери, а Суркіс сказати, що не дозволить нашій молоді більше приносити ці портрети з собою на стадіон і прирівняв героя України Бандеру до його ж вбивць і катів України Сталіна і Берії в часи Богдана Хмельницького чи Святослава Завойовника? Не посміли би, бо б з ними довго не бавились. Не можна давати знущатися з наших героїв, бо вони, віддавши все своє життя, були і будуть завжди з нами, нашими оберегами, нашими оберегами української нації. Ми повинні в один голос по цілому світу сказати разом: наші герої – це ми, українці. І для цього ми повинні мати один національний свідомий провід і тут в Америці, і там в Україні, щоб говорити в один голос, щоб мати силу вистояти перед небезпекою і не допустити знищення нашої омріяної держави Україна. Пам'ятаємо, що разом нам цілий світ не страшний. Я не буду перераховувати всі кривди кривдників, завдані нам тепер і в минулому, бо забракне дня. Бог і Україна. Цей клич має бути на першому місці в кожного, хто себе рахує українцем. Бог і Україна. Тому, дорогі браті і сестри, разом ми здолаємо всі труднощі і доведемо нашим героям і борцям за землю українську, що ми достойні нащадки, і їхня кров не була пролита даремно. Разом і в Україні, і тут по цілому світу підтримуємо тих, хто стоїть до бою з ворогами, хто працює для добра спільної справи. Підтримуйте нашого дорогого гостя Василя Шкляра, щоб зібрати необхідні кошти і поставити фільм про його роман «Залишенець. Чорний ворон». І просто матеріально, бо він робить велике діло для нас всіх. Прийдіть 20 листопада до Українського культурного осередку 1:30 і будьте милосердними в своїх датках на постанову художнього фільму Олеся Янчука про Симона Петлюру. Підтримайте наш найпотужніший відділ УКК в Америці. Підтримуйте незалежну пресу в Україні, як «Шлях перемоги» та інші видання, які не бояться писати та говорити правду. Це буде наша відповідь нашим вороженькам. І чим сильнішою буде наша підтримка, тим скоріше ми збудуємо свою країну. Пам'ятаємо, що те, що належить нам в спадку, відбери і більше ніколи не віддавай. Слава Богу! Слава Україні! Слава героям!